Сьогодні співробітники СБУ та прокуратури Волині затримали заступника голови Ковальської райдержадміністрації Дмитра Красносельського. Сталося це по обідній порі у приміщенні Волинської облдержадміністрації. Слідчі дії проводили між першим та другим поверхом. Силовики вилучили долари. Чи міг Дмитро Красносельський приносити вищим чиновникам хабар, поки що без відповіді. Сам Красносельський каже, що все – провокація. До слова, чиновник родом з Луганщини серед керівного складу Ковальської райдержадміністрації з квітня минулого року. До кого ви приходили в облдержадміністрацію, з якими цілями? Я приходив підписувати документи фінвідділу. Все. Ну і бачимо, зараз ви в оточенні працівників прокуратури, СБУ. Чому так сталося? Ну, мабуть, провокацію хочу зробити, я знаю. Яку саме? Яку саме? Ну, вилучають якісь гроші. На руках в мене нічого нема, в руки нічого не тримав. Є буклет. Все. Ну, щось вилучають, щось пишуть. Ваші кошти так вилучають? Це долари? Ні, у мене грошей зовсім немає. У мене був буклет, все.